Thank you.
Ну як, дізнався щось про Сороку? Та де вже не питав. Усе до одного місця. Взагалі жодних чуток, наче й не було його ніколи. Цей мерзотник ще пожалкує, що втік. Давай, давай, не затримуйся. Здоров. Нічого, потерпи. Пару днів бігати зможеш. Поки давай не вирішуйся, сил набирайся. Що стануть у нагоді?